Нормально все. Ну, хорошо, синочок, давай тогда. Добре, мамуля, давай, побуду зараз до лікаря заходить. Добре, добре, хорошо. Набереш тоді. Чую, давай. Давай, цілую тебе, миродненький, давай, мислити. Вона постійно тримає в руках телефон, аби не пропустити дзвінок від сина. Жителька Запоріжжя Ірина Деменко розповідає, її син Олександр пробув в російському полоні 20 місяців. Чоловік обороняв Маріуполь у складі 15-ї бригади Нацгвардії імені Героя України лейтенанта Богдана Завади, до якої долучився одразу після проходження строкової служби. Півтора роки він відслужив і, виходить, сказав, що мам, я піду далі. Далі, і мене вже ніхто не переконає. Він пішов на контракт. До 24 лютого Олександр охороняв об'єкти поблизу Маріуполя, а на початку повномасштабної війни їхній підрозділ перевели у місто. Наприкінці березня 2022-го захисник отримав осколкові поранення, розповідає Ірина. Він був в шпиталі, потім вже, коли вже дуже тяжко було, їх перевезли на Азовсталь. І там вже почалось пекло. Вони не знали, виживуть вони там чи не виживуть. Вони там протримались до травня, а 17 травня по приказу президента їх вивели. Останні повідомлення від Олександра Ірина отримала 12 травня 2022 року. Надалі її чекали довгі місяці тиші. Він написав доньки день народження, мамульчика, каже, поздравиш, каже, Ліруську з днем народження. Він каже, казав, я не знаю, каже, виживемо чи не виживемо. Після цього 8 місяців Ірина взагалі не знала, де син та в якому стані. Я подала заявку, у нас була там група для даних. Я написала, що шукаю сина. І буквально, мабуть, через неділю приходить відео, що він знаходиться в Горловці. Він спочатку був в Єленівці. І вони чули все це, коли той теракт був. Каже, мама, як не кричали. Жінка каже, згодом знайшла можливість передавати сину необхідні речі через волонтерів. Я у нього спрошу, говорю, синочок, ти отримав посилку? Говорю, там мальчик отримав. І відправляли письма, фотографії отослали йому. Я говорю, я ж розплакався. Наталія Діордієва, шкільна вчителька Олександра, каже, була певна, що хлопець витримає полон. Коли ми дізналися, що Саша попав в полон, всі, буквально, хто його знав, всі однокласники, та ні, ну наш Саша, та ні, ну наш Саша не пропаде, з нашим Сашою буде все добре. І тому це навіть була не віра, це була впевненість, що наш Саша, він повернеться, справа тільки в часі. І він повернувся. 31 січня Олександра звільнили з російського полону. Ірина каже, того дня відчувала, що син їй зателефонує. Я утром беру фотографії його, цілую, говорю, синочек, я жду сьогодні твого дзвоночка. Я сижу на роботі. И звонит номер какой-то неопределенный. Здравствуйте, каже, вы Ирина Ивановна? Ваш сын повернулся в Украину. И потому что как закричала. И плакала, и кричала. Нині Олександр на реабілітації. На следующей неделе поеду к нему. Я дуже хочу его обняти. Поцілувати. Сказати, що він був самий найкращий синочок у світі. Нагадаємо, 31 січня з російського полону повернули 207 захисників. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.